Паркан з колючим дротом замість цвинтаря для тварин. У Краматорську військові просять прибрати стихійні поховання котів та собак поблизу аеродрому. Місцевим жителям, які протягом 20 років ховали там домашніх тварин, на це дали 15 днів, після чого пам'ятники приберуть комунальники. Чому виникла така потреба та чи є альтернатива для поховань тварин у Краматорську, дізнавалася Надія Задорожня. За цим протитанковим валом знаходиться військова частина. Цю територію раніше огороджував паркан, який тут тепер планують відновити. Огорожа з колючого дроту буде навколо аеродрому. Встановлювати паркан військові почали торік. Проклали 9 кілометрів із необхідних 15. Та через цвинтар тварин призупинили роботи. Ми зупинилися на даному відрізку нашого шляху відновлення аеродрому. І стала у нас на заваді ось перша могилка. У нас вже є підготовлені ями вириті під наступні стовби, але так як тут на шляху з'явилося багато дуже поховань тварин, ми, щоб не вступати в конфлікт з місцевим населенням, далі не продвигаємося. Огороджувати територію військові продовжать з 1 червня. До цього жителям Краматорська пропонують перенести поховання або прибрати надгробні плити. Юлія свою собаку Боні поховала тут восени. Пам'ятник планувала встановити через кілька місяців. Це був член сім'ї, яка пережила з нами подростання дітей, їх становлення, і рождення, і, это полноправный член семьи. Умерла она в ноябре 2017 года. Перезахоронить, к сожалению, пока это не кости. Я не могу выкопать там гниющая плоть. Я бы, честно, перенесла туда, но пока не в змозі. Поэтому хочется, конечно, чтобы дали возможность доступа. На територію військової частини люди не зможуть попасти, тому що вже буде відновлена огорожа і заборонена зона, ще є таке поняття, чи 50 метрів до підходу поста. Плити з 1 червня прибиратиме автотранспортне підприємство міста. Захоронення ніхто трогати не буде, зніметься надгробні знаки, плити, камні. Все це вивезеться сотрудниками КТП, вивезеться на територію КТП, животні залишаться на місці. Розрівняється територія, і таким образом все залишиться. Хто захоче повернути своє імущество, так називаємо, тобто камні і так далі, пам'ятні знаки, може обратитися в КТП і забрати їх обратно. В Краматорську законних цвинтарів для поховання тварин немає. Комунальники пропонують спалювати померлих тварин. Ця послуга платна. Надія Задорожня, Аліна Ященко, Євген Янько, Євген Єжов. Події.